прогноз погоди на понеділок, 17 квітня. Схід сонця – 5 година 57 хвилин. Захід – 19 година 45 хвилин. Місяць у Козерозі – 21 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 3. В Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 23,5 у 1950 році. А ось якої буде погода 17 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 квітня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Вітер північно-західний від 3 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 38%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 14 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 6 до 8 градусів тепла, а в день температури стовпчик зупиниться на позначках плюс 12, плюс 14 градусів. Це був прогноз погоди.